Доброго здоров'я всім українцям. Ви дивитеся YouTube канал «Свій до слова по своє». Мене звати Назар Мухачов. Моїм співрозмовником є Анатолій Якименко, автор каналу «Тригер ММА». І сьогодні ми будемо говорити про закон 4142 і про тенденції, які нас очікують. Мабуть, навіть ті тенденції важливіше, ніж сам закон, який, на мою думку, є не надто конституційним, м'яко кажучи. І, власне, Анатолій, як експерт з даного питання, трошки нам роз'яснить. Ну, так, трошки. Вітаю всіх. Але це важливе роз'яснення. Слухай, я з твого дозволу розшифрую, що таке ММА. ММА, тому що це медична медійна агенція, так зареєстрований мій ТОВ. Люди думають, що це бійцівські якісь. Я також спочатку думав. Це взагалі немає ніякого відношення до цього. Це так зашифровано. Ну, якби трікер, це теж абсолютно медичний термін. Він подвійне значення. Больова точка і пусковий механізм там чогось. Там, наприклад, абсолютно це звідти починалося, це все. Дивись, про 4142. Я його вивчав ще в зародку, коли всі звертали на нього увагу. Зараз там тіло цього, він уже закон 6 вересня. Так. А він уже давно не законопроект, причому там стільки всього переписано, що я вже там не готовий казати, що я з ним гарно там познайомився. Тим більше, що у нас є така практика голосувати за невідомий. Часто люди голосують за одну редакцію, потім з'ясовується, там написано «Бог зна що». І ми тільки от зараз можна з ним знайомитися, але суть мені не потрібно, до речі, з ним знайомитися. Важливо прочитати на сайті офіційного Верховної Ради розвінчування міфів від Михайла Радуцького. Тому що, в принципі, суть цього закону зводиться до тих нібито міфів, які пов'язані з цим законом. Ну, це ж треба вміти прийняти так закон, щоб він народжував міфи і передбачав якесь подвійне, потрійне тлумачення і різного роду застереження. І в нас народ збуджений, схвильований, тому що у нас чітко знають, що будь-які двозначності, які можуть бути там прописані в цьому законі, вони будуть реалізовані проти людей і проти розуму, і взагалі логіки, і прав і свободи громадян, це однозначно. Ну, ми це вже на практиці відчули. Так, так. І я б відреагував на одну з тез в рамках спростування міфів від Михайла Радуцького. Причому я звернув увагу, що це не просто на його там Фейсбук-сторінці, хоча він людина публічна і офіційна. Ну, і в принципі навіть його приватна Фейсбук-сторінка це як офіційне для джерело політика, інформації. Для, там, для політики. Треба вже обережніше бути, там щось писати. Тому що я чесно скажу, я часто раніше використовував Фейсбук як чернетку. Ну просто як думки, які мене там відвідують, я собі там накидав і ну Бог там з ним що там написано. Це ж типа неофіційна така вже позиція, але у нього такого не може бути. А він це все тим більше публікував на офіційному сайті Верховної Ради і таку тезу висловив, що ніякої примусової вакцинації цим законом не передбачається. Тобто люди сприймають цей закон як примусова вакцинація. І це абсолютно, до речі, вірно, оскільки головна ідея цього закону – це усунути ті недоліки по закручуванню гайок, які не дозволяла робити попередня законодавча база. Закон України про захист населення від інфекційних хвороб, закон про забезпечення санепідблагополуччя. Вони не давали можливість закрутити гайки. Вони попробували на практиці реалізувати рекомендації, не знаю вже, як це казати, так звана Всесвітня організація охорони здоров'я, яку намагався ліквідувати дядя Трамп, дядя Дональд, от, за свою абсолютно бездіяльність. І, ну, вона вже виглядала посміховиськом, як і Папа Римський зараз, на жаль, виглядає. Тому люди передбачали, вірніше, підозрювали цей закон у примусовій вакцинації. Ці тези спростування говорять про те, що люди дуже насторожені. І він сказав, продовжує цю геніальну, значить, свою тезу тим, що але держава не дозволить, щоб невакциновані
загрожували здоров'ю і життю вакцинованими. Геніально. Це дуже геніально, да, і причому ніхто цього не помічає, тобто я ще раз повторю, в комплексі. Примусової вакцинації не буде, але держава не дозволить, щоб невакциновані загрожували здоров'ю вакцинованим. А яким чином вакциновані будуть піддаватися загрозі від невакцинованих, не зрозуміло. Нащо тоді їх вакцинували? Їх ж вакцинували, щоб захистити. Так, да, їх же вакцинували, ну, щоб захистити. І тут, ну, я не знаю, в принципі, от я не побоюсь, такі тези, вони мають підшиватися в історію хвороби. Ну, таку спеціальну соціальну хворобу, як якась соціальна дезадаптація. От є там модна хвороба аутизму, помийна яма, яку звалюють все, що не можуть розібратися, то це в нас аутизм. Ну, треба якісь нові діагнози вигадувати для наших політиків і такі аудіофайли, відеофайли, друковані якісь там накази чи ще щось. Їх теж треба підшивати і потім, ну, якось, не знаю, робити санацію, лікувати цих людей. Тому що в мене іншого, ну, варіанту я не бачу. Але ж проблема в тому, що це не бачать оці вади в цих тезах, не бачать наші громадяни. А вони не читають. Ні, ні, деякі читають, деякі насправді переконані у тому, що невакцинованим, вакцинованим людям загрожують невакциновані. Давай от візьмемо кір захворювання. Ну, можна собі уявити, щоб людина вакцинувалася від кору і ходила в масці постійно, тому що навколо неї ще є невакциновані. Ну, абсурд. В масці, тому що воно ж передається крапельно, і дотримувалась соціальної дистанції. Так воно ж. Це все одно, що склепати бронежилет і сказати, ви знаєте, у випадку мінометного обстрілу чи там перестрілок обов'язково залазьте в танк. Тому що, ну, бронежилет це таке, це добре, але щоб вже точно все було добре, то ви, ну, залазьте в танк і от в танку сидіть. Пересиджуєте в танк, ну на що той бронежилет, якщо ну, потрібен танк. Ось. І точно така ситуація з, у нас виходить з вакцинацією. Більше того, якщо так уже піти далі і продовжити цю думку, то практика показує, що вакцинація не просто якби, нейтральна, ну, не захищає. А вона реально погіршує імунітет. І тоді теза Радуцького, ну, в принципі, є логічна. Людина вакцинувалася, імунітет погіршився, і вона наражається на небезпеку. Тільки тоді виникає запитання, а для чого? Да, і вона тоді наражається на небезпеку. Тому що, ну, практика показує, що всі вакциновані люди більше хворіють, ніж невакциновані. Це вже, ну, ну, вже дуже багато це, журналів. Справа у тому, що ми ж повинні розуміти, ми не можемо розраховувати на рандомізовані, плацебо-контрольовані дослідження, тому що в це невигідно вкладати кошти. І нам завжди кажуть, а це не доведено. Ну, якщо це не доведено, це ж, якщо не проводилося дослідження, це не значить, що цього не існує в природі. Це ж ключ, у нас взагалі навчилися так це викручувати, що якщо не проводились дослідження, то це не доведено. От в питаннях безпеки також нам кажуть, що якщо ми не знаємо віддалених наслідків, то це не доведено, його не існує. Тут дуже хороший є приклад, коли тютюнова компанія в Америці оплатила дослідження, внаслідок яких показала, що куріння сигарет взагалі не впливає там, на шкіль, ну, на легені, на рак там, і так далі. Так. Оплачені, ну це ж прекрасне дослідження. Цей. А ми ж, от люди не, от потрібно людям без медичної освіти такі речі підсвічувати і пояснювати. Ніхто не буде вкладати гроші у вивчення ефективності йоду. Йод коштує копійки. А краще якийсь інший антисептик взяти, який коштує там флакон $10, угу. І в нього показати його ефективність. Треба розуміти, що взагалі доказова медицина
це прерогатива і опції Big Pharma, великої фарми, які можуть собі дозволити створити спеціальний клуб, який матиме елітні препарати, які будуть мати доказову базу. Ті, які не належать до клубу фармгігантів і не можуть оплатити таких досліджень, вони не входять в доказову медицину. Поруч існують з дорогими доказовими, я ж не кажу, що вони не діють ці препарати, вони діють, але вони дорогі, дозволяють проводити оці клінічні дослідження, а сюди десятки мільйонів доларів вкладається. Я ж кажу, йод і там брилянтовий зелений чи перекис водню ніхто не буде вивчати неефективність взагалі, тому що він коштує копійки, який сенс туди вкладати, тим більше, що всі в принципі розуміють, знають. От повідон йод, препарат на базі йоду, туди можуть щось, Гедон Ріхтер, по-моєму, угорська, вони можуть вкласти, тому що це на базі йоду, але коштує там 10 чи 20 разів дорожче, вони можуть щось, значить, вкласти ресурси. Повертаючись до тез пана Радуцького, якщо так про нього можна сказати, стосовно примусовості, він там ще якісь формулювання вживає, що примусовості не буде, але ми будемо обмежувати в правах і свободах. Це прекрасно. Так, тобто це ж не примусовість. Не примусовість. Ми не будемо пускати в метро, в маршрутки, у торгівельні центри. Знову будемо інструктувати продавчинь і продавців, що вам заборонено навіть спілкуватися з людьми, які вам не показали на вході сертифікат. Так мені пояснювали. Торгівельному центрі. Я з вами навіть не маю права розмовляти. Ну так, власник сказав продавцю, продавець підневільна людина, яка хоче їсти. І вона, вона все, значить, вірить і переконує. І це не вважається примусовістю. Тобто, фактично, у нас паралельно створюється якась, буде створюватися нове суспільство і нова держава невакцинованих людей, які будуть мати свої там ресторани, магазини, базари. І у нас же ж дійшло до того, що звідки почалася торгівля на лавках біля ОСББ, біля будинків? Саме тому, що позачиняли базари, позабороняли людям ходити в торгівельні центри, і там черги почали якісь там влаштовувати. І люди всю свою продукцію от в обласних центрах, от у нас так, почали просто на лавках продавати. Привозили, в чат пишуть домашні, що є там то-то-то, м'ясо, молоко, яйця, черешня, майже апельсини. Хтось там роздобув. І почали обмін в такий спосіб. Тобто паралельна держава, паралельне суспільство. Тобто при примусовості не буде, але якщо ти хочеш їсти для того, щоб жити, а щоб їсти, треба купувати їжу, ну то роби те, що ми тобі скажемо. Так, робити, що ми тобі скажемо, і в цьому типу немає нічого примусового, і все чудово. Мені, коли мова йде про ці всі речі, постійно згадується наш Ляшко, така знаменита. Знамените прізвище в українській політиці, теперішній міністр охорони здоров'я, коли він ще не будучи міністром, сказав: ви знаєте, а ми заборонили вам ходити в парки і на дитячі майданчики для досягнення психологічного ефекту. І от тоді моєму сину було 2 роки, садочки закриті, я з ним ходив на вулицю, і виявляється, що Ляшко для досягнення психологічного ефекту наді мною і над моїм сином заборонив нам там десь ходити. Ні, я то потім вже ходив, бо я готовий був судитися з ними, але питання не в тому. Питання в тому, хто тобі, паскудні брехливі собаці, хоча навіть не хочеться з такою твариною хорошою його порівнювати, дав право робити психологічний вплив мені і моєму сину. Оце логічне запитання. Якщо в людини є воля, це питання має виникати. Так, звичайно. Так, справа в тому, що мова ж йшла про залякування як елемент протиепідемічних заходів. Такого ще якби ніколи не було, замість роз'яснень. Це в них називається комунікація. Я ще раз кажу, що брехня, залякування – це є отутожне слово з комунікацією. Будучи юристом, я дуже добре розумію, що для чиновника дозволено те, що прямо передбачено. Так, що прямо передбачено. Ну, що є в його компетенції, на підставі чого, якого законодавчого акту, він вирішив, що має право робити психологічний вплив. Так, власне кажучи, закон, який був раніше законопроектом 41-42, він і призначений для того,
щоб оці труднощі і недоліки, з якими вони зіштовхнулися при залякуваннях, їх якось усунути і створити для себе правову базу. Додатковий інструмент для того, щоб нас краще залякувати і там щось реалізовувати. Вони вважають. Хоча зараз в умовах війни це їм реалізовувати буде, звичайно, складніше, бо дуже важко переписати порядок денний, плюс після 24-го ніяких ж обмежень не було, ми всі масово, скупка, хто де, в підвалах жили, скільки людей там і так далі, і нічого страшних наслідків не було, але вони поступово шукатимуть спосіб до реалізації цих всіх речей, а 41-42 створює їм для цього нібито законне підґрунтя. Кажу нібито, бо Конституції воно не відповідає, але ну, хто ж його посадить, бо він же ж пам'ятник. Тут дивись, що ми ну, все правильно, нам треба навчитися формувати свою точку зору і артикулювати почуття в аргументи і в норми, тому що інакше ми не зможемо захищатися. Ми повинні чітко нарешті зрозуміти, що це справа взагалі, захист власного життя, це індивідуальна справа. І ніхто не може навіть в умовах оголошення надзвичайного стану примушувати людину приймати участь у колективних заходах. Ніхто цього не може робити. Тому що людина має священне право ризикувати собою, своїм життям. Вона може це робити. Якщо хтось вважає, що йому потрібно збиватися в колективи, робити колективні дії, він може це робити. Йому це ніхто не забороняє. Тому що колективна дія, вона призначена, її задача, для фізичного виживання. Але сенсом життя людини не є фізичне виживання. І примат індивідуального завжди повинен зберігатися над колективним. І кожне покоління людей має здавати іспит, перевіряти себе, що є для нього пріоритетнішим, колективний чи індивідуальний. Угу. І людина живе не для того, щоб виконати програму мітозів. Колективний захист – це насправді для того, щоб виконати програму мітозів. Поділів клітини. Поділу, да, просто поділу клітин. То тоді насправді треба все життя прожити в підвалі, нікуди не виходити. У нас є люди, які під час ковіду проводили майже розлучення. Чоловік виїжджав на дачу, дружина залишалася вдома, і вони там сиділи поокремо. Це страшні психологічні експерименти. Окремо. А хтось ще десь, можливо, в погрібі чи в підвалі сидів, настільки це саме. Люди затамовували подих, сідаючи в ліфт. І тримали отак ніс і рот, з'їжджаючи з 9-го поверху вперше. Потім вилітали на вулиці і вдихали повітря. Я бачив таких людей. Я нічого не вигадую. У мене сусідка так робила. Більше того, вона настільки дратувалася, коли хтось з неї заходив в ліфт, вона хотіла самостійно проїхати з затуленим носом і ротом, потім вискочити і так далі. Тобто це є результати діяльності, щоб не вдихнути повітря в ліфті. Мало хто там міг їхати і так далі. Тому подібне ключами торкалися кнопок, щоб пальцями було. Ну, теж воно ж все це у них там передається і так далі. Тобто якщо людина так хоче робити і сенс її життя вижити, просто фізично вижити. Її ж ніхто не забороняє це робити. Але якщо людина, а її мета, сенс існування, ну, це реалізація ідей, які в неї там виникають, а Творення, а і шлях до Бога, то це зовсім ну, інше. У них, вони не перетинаються в цьому житті. Підсумовуючи наше сьогоднішнє відео, я тут згадаю слова пані Голубовської, головний інфекціоніст України, коли вона сказала, що в цій всій темі 80% політики, 20% медицини. Я думаю, що це вона суттєво пом'якшила в цілому, а насправді, знаєте, в когось може виникнути запитання, а чому під час повномасштабної війни таку тему взагалі піднімати там і так далі. Ну, по-перше, наша влада піднімає і таку тему, і Стамбульську конвенцію нам втулює під час війни, і землю, і надра розпродує, і Укроборонпром розпродує під час війни, тому це треба розуміти. А по-друге, ви знаєте,
ключове досягнення, ключова причина того, чому ми змогли зупинити московську армію, полягає в здатності українців проявляти вольовий акт духу. А нам з допомогою таких інструментів і таких впливів, насправді волю, як щось сакральне, тонкоматеріальне, нам пробують її загнати під плінтус. Більше того, нас же ж пробували залякувати зі всіх сторін, так як при ковіді. І нас примусило до капітуляції. Звичайно. А ми сказали, що наша мета не вижити. Так. Наша мета не забезпечити програму мітозів. Причому і... всі, крім британців, насправді. Так. Крім британців. У нас інша взагалі суті мета. Якби насправді нам потрібно було просто вижити, то ми б підписали всі угоди, по-перше, поховалися всі по підвалах, дали б можливість москалям зайти до Києва, все тут оформити, все, що вони хочуть, потім ми повилазили. Звичайно. Да, на період, поки нам сказали, що ковід повертається. Прямі причинно-наслідкові зв'язки. Я тільки єдине, що медичну частину надав, що треба розуміти, що вірус проходить свій там природний цикл, в нього, значить, поширюваність, контагіозність підвищується, заразність, так? Але хвороботворність, вона зменшується. І тому ми, в принципі, зараз от триває захворювання з ковідом, але немає смертності. Тому ми повинні розуміти, тут не можна ж заперечувати відсутність ковіду. Це реальна хвороба, яка була, яка проходить свій природний цикл. І ось він перетворюється, приблизно проходить той курс і шлях, як і грип. Він колись був, значить, от таким важким, менш заразним, але більш важкий перебіг. Тепер він масово заразний, але хвороботворність його зменшиться. Цим пояснюється тим, що ми були в скупчених умовах під час війни і зараз перебуваємо. Але цього немає. Ми ж не кажемо, що це виключно там інформаційна атака, і це вигадані якісь речі, і насправді його не існує. Ні, це абсурд. Так, це абсурд, і це більше протилежність того, спеціально вкинута. Наступну медичну, яку я намагаюся нарешті там пояснити, що вірус виконує виключно функцію ініціації. Насправді мова йде про атипову пневмонію. І ми повинні ставити питання, це як там рак шийки матки. Вірус виконав ВПЛ, вірус папілома людини, там певних серотипів, 31, 33, 16, 17, він виконує тільки ініціацію. А далі ж його ніхто не лікує. Цю хворобу, це онкозахворювання. А її лікують як онкологію. І так само аналогічна ситуація з ковідом. Угу. У певних людей інфікуються як ВПЛ, так і ковідом, велика кількість всі, так, умовно, 80%, давай скажемо. Але атипову пневмонію чи в рак, це у певних людей. То ми ж не лікуємо, це ж уже вірус, все, він виконав свою функцію. Далі йде лікування зовсім інше, атипової пневмонії, причому не антибіотиками. Mm-hmm. Тут сюди треба ж змінити взагалі бачення і майже світогляд цього захворювання. Ми ж не вакцинуємо всіх від там, пробували, до речі, це робити, і потім серйозні, мало про це хто любить говорити. ВПЛ, вірус папілома людини. Там серйозні GlaxoSmithKline зняло взагалі з виробництва в 2011 чи якому році. Цікава інформація, я не медик, нею не володію, так, але то насправді... Це соматична нозологія, типова пневмонія, яка потребує специфічного патогенетичного лікування. Імунобіологічна фаза. І це зовсім вже не вірусний цей сам. От в цьому проблема, про це треба говорити. Інформаційний простір в цьому не зацікавлений. Не цікаво. Вони розказують, за це не платять. За це, вони тільки розказують про вакцинацію. Дуже дякую за таке пояснення, дякую всім глядачам за перегляди. Вважаю тему насправді досить важливою, тому прошу вас про зворотній зв'язок. Коментуйте, вподобуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал «Свій до слова по своє» і на тригери МЕМА. Дякую і до наступних зустрічей.